І зараз до нашого ефіру доєднується Олег Коріков, виконувач обов'язків голови головного держсекретаря з ядерної та радіаційної безпеки. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Олеже, напередодні МАГАТЕ не підтвердило мінування ставка охолоджувача на Запорізькій АЕС. Втім, там заявили, що міни на території станції все-таки є. Про що це от свідчить? Ну, дивіться, значить, ну, по-перше, я б зафіксував конкретне формулювання, яке було. Значить, про це була промова Рафаеля Мар'яна Гросі, і він, власне, сказав, що ми не побачили мін. Тобто, ну, а ніхто, звісно, значить, не там, ні, скажімо так, не занурювався під воду і не перевіряли. Значить, ми маємо чітку інформацію від нашого головного управління розвідки про водолазні роботи і від колег, які там на заразі на Запорізькій АЕС працюють, про те, що були водолазні роботи кілька днів тому в районі цих затворів, які сполучають Каховське водосховище і, відповідно, якого вже фактично немає, і ставок охолоджувач Запорізької атомної електростанції. Тобто цю інформацію потрібно перевіряти, і, значить, у разі, скажімо так, детонування цих мін, то ми зникне фактично як Каховське водосховище, так само зникне і водосховище охолоджувач атомної електростанції, і дуже буде набагато складніше підтримувати режим розсіювання тепла від відпрацьованого ядерного палива, яке є опроміненням і відповідно виділяє тепло. Його потрібно охолоджувати. Щодо мінування, то так, МАГАТЕ підтвердило факт мінування території за межами промайданчика, а також в межах промайданчика Запорізької атомної електростанції, що є насправді неприйнятним. Це суперечить вимогам з ядерної та радіаційної безпеки і суперечить саме принципам 5 принципів безпеки, які проголосив очільник МАГАТЕ 3 тижні тому на засіданні Радбез ООН. Щодо конкретно цей принцип я навіть виписав собі, що, значить, не здійснювати атаки проти реакторів сховищ відпрацьованого ядерного палива і основного обладнання атомної електростанції і забезпечити цілісність обладнання і компонентів, значить, і відповідно не зберігати важке озброєння або військовослужбовців, які можуть бути використані для нападу. Нам відомо про те, що на Запорізькій АЕС до 3500 військовослужбовців Росії, там знаходиться військова техніка, там їздять вантажівки з боєкомплектами, там артилерійські, скажімо так, сховища артилерійських, скажімо, пушок і РСЗО, виробничі приміщення Запорізької атомної електростанції, саме машинні зали енергоблоків номер 1, 2, 4 використовуються як укриття для цього всього, що я сказав. І це не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. І, відповідно, ми очікуємо найближчим часом звіту МАГАТЕ про невиконання окупантами цих принципів безпеки, про які вони проголосили, і моніторинг, яких зараз має бути відбуватися на Запорізькій атомній електростанції. Пане Олеже, ще одне дуже важливе питання. От після теракту росіян на Каховській ГЕС було ухвалене рішення про виведення 5-го енергоблоку в холодний зупин, але от окупанти цьому перешкоджали. Яка зараз ситуація? Наразі всі енергоблоки Запорізької АЕС знаходяться в зупиненому стані, із них блок, енергоблок номер 5 в зупиненому стані, але на номінальних параметрах гарячий, так називаємо, зупин. Тобто реакторна установка не працює на потужності, а температура підтримується за рахунок роботи головних циркуляційних насосів. І ми ухвалювали рішення по переводу енергоблоку номер 5 в стан холодний зупин після зникнення Каховського водосховища, оскільки це дозволить більш, скажімо так, зберігати водні ресурси, тобто в рамках заходів з забезпечення безпечної експлуатації Запорізької АЕС в рамках зникнення Каховського водосховища і зменшення обсягу водних ресурсів. Тобто і будь-який інженер-фахівець вам скаже, що це є більш безпечний стан, ніж
гарячий зупин, в якому він зараз знаходиться. Крім того, опалювати населений пункт Енергодар і прилеглу територію вже немає необхідності, оскільки вже там літо і плюс 30, навіть більше, ніж тут у нас в Києві. Тобто здоровий глузд і таке рішення органу регулювання має бути виконано безперечно. У будь-яких країнах це є, значить, фундаментальний принцип. Пане Олеже, що... на жаль, ми дуже обмежені в часі. Так. Наш ефір закінчується. Я дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олег Коріков, виконувач обов'язків голови головного держсекретаря, держінспектора з ядерної та радіаційної безпеки.